Школяр Олексій в школі вчиться сумлінно. Музика – його улюблений предмет. На святі майстерністю буде радувати освітян не за оцінки, а на честь Дня вчителя. І грати на саксофоні. Освітяни з усього Закарпаття з'їхалися до Ужгорода, щоб відзначити професійне свято. Ми собі обрали цю професію і ми дуже раді за те, що ми стали дійсності вчителями. Нам дуже приємно за це. Це найвелике свято. Не менш важливий день вчителя і для Надії Петрівни. Понад 30 років вона присвятила вихованню малечі в садочках. Незважаючи на вік дітей, і там потрібно викладатися на всі 100%, каже пані Надія. Бо ж роботу виконують важливу. Діти – це наше майбутнє, тому у вихованні йдуть в ногу з часом і використовують новітні методи навчання. Методику ми впроваджуємо і Карла Орфа, і Марії Монтессорі, які дають дуже позитивні результати у навчально-виховному процесі. І ці методики, які ми їх впроваджуємо, в майбутньому у школі вони теж в країні знайдуть своє місце. А щоб діти хотіли вчитися, вчителі заохочують школярів своїм прикладом, продовжує Надія Петрівна. І радіє, що закон про реформу нарешті ухвалили. А щоб він був дієвим, потрібно сумлінно виконувати свою роботу, впевнена Ганна Собкова. Першокласники 1 вересня 2018 року розпочнуть крок до нової української школи. Кожна стаття, яка є в законі, вона буде спонукати кожного, хто працює в освіті, до виконання закону про освіту. Будь-яка реформа відбудеться лише тоді, коли кожна одна людина, яку би посаду вона не обіймала, вона сумлінно буде виконувати свої функціональні обов'язки. Не обійшлося на урочистостях і без привітань. Вперше представник освіти отримує найвищу нагороду області – нагрудний знак за розвиток Закарпаття. Нею стала Вікторія Беркович, яка потрапила до п'ятірки кращих вчителів України. Коли про це дізнався Геннадій Геннадійович, то він прийняв рішення і нагородив Вікторію Іванівною найвищою закарпатською нагородою за розвиток Закарпаття. Що я не схибила у виборі свого життєвого шляху. Я дякую всім вам за підтримку, за те, що ви вболіваєте за мене, тому що ваша віра у мій успіх, вони дають мені надзвичайну енергію. Я сподіваюся оправдати ваші очікування. І бажаю вам у сьогоднішній день міцного здоров'я, безліч таких ідей цікавих, натхнення і завжди йдіть вперед. Ще 18 освітян Закарпаття отримують відзнаки імені Августина Волошина, яку вручають щорічно уже 10 років поспіль.